Австралієць Скот ще у 5 років почав втрачати слух і дуже скоро не міг почути жодного звуку. Познайомившись в інтернеті з матір'ю двох дітей Елізабет, чоловік і гадки не мав, на що здатна його наречена. У день весілля жінка підготувала для коханого неочікуваний подарунок. Вона з'явилася у залі в супроводі сина під композицію, яка мала особливе значення для молодят. Зупинилася і почала передавати слова пісні за допомогою мови жестів, яку стала вчити заради Скота. Наречений був настільки зворушений вчинком своєї майбутньої дружини, що не зміг стримати сліз. Любов ніколи не вимагає, вона завжди